Під час шостої сесії Камінь-Каширської районної ради серед 19 питань порядку денного програма соціально-економічного розвитку району викликала чималу кількість запитань. Одне із них прозвучало із уст депутата районної ради від фракції «УКРОП» Наталії Процик. У програмі йшлося про добудову загальноосвітньої школи 1-2 ступенів у селі Соснівка, в якій навчається 60 учнів. Вартість реконструкції об'єкта, як було вказано в документі, 72 мільйона гривень. Наталія Процик звернулась із депутатським запитом, в якому зауважила про доцільність добудови двох класних кімнат і санвузла за таку велику суму. Як виявилося, у документі була помилка. Для Наталії Васильівни це означало просто незрозуміла цифра на добудову якихось двох класних кімнат в селі Соснівка. Вона вважала, як депутат районної ради, що більш доцільним є добудова ФАПу. Так, як там стояла сума 72 мільйона, знаєте, мене вона дуже вразила. Йшлося про 7,2 мільйона гривень, які мають йти на добудову ось цієї школи. 2014 року фонд Ігоря Єремєєва виділив на блоки та фундамент 30 тисяч гривень. На цьому реконструкція зупинилася. У місцевій газеті «Полісся» на першій сторінці після сесії з'явилася стаття під назвою «У Соснівці школа не потрібна». Громада села з обуренням сприйняла інформацію. Згодом сільський голова і директор школи провели збори, на які прийшла і Наталія Процик. Людей налаштували на закриття школи. Люди, звичайно, прийшли і кажуть, хто я така, що я маю закривати школу. Я не закриваю школу. На зборах була присутня дружина директора Соснівської школи Раїса Цимбалюк. Жінки мали нагоду побачити одна одну. Натомість розмова не вдалася. Причина цьому – конфлікт 15-річної давнини, коли пані Раїса була завідувачем дитячого садка, яким нині опікується Наталія Процик. Між жінками виникла емоційна розмова під час зборів у школі, де розглядали питання добудови. Я прийшла, а там голі стіни. Розетки повернуті, абсолютно нічого, ні ліжечка немає, ні подушки немає, ні столика немає. І що? І грошей немає в сільській раді, з чого починати. Вона стає на коліна, каже, я нічого не брала. Згодом пані Раїса написала заяву на ім'я прокурора в управління освіти Камінь-Каширської райдержадміністрації, вказуючи на образи та непорозуміння, вдаючись до емоційних висловлювань. І хоча свідками розмови обох жінок були батьки та вчителі, вони не стали підписуватися під колективною заявою на депутата районної ради Наталію Процик. Голова районного осередку УКРОП Світлана Сидорук теж зустрілась із скаржницею і намагалась роз'яснити ситуацію. Якщо наш депутат в чомусь поступає неправильно чи робить якісь помилки, то ми маємо публічно їх виправляти, тому що наше завдання не робити помилок, а наше завдання справді робити те, чого хочуть люди. Згодом у районній раді відбулось засідання комісії з питань депутатської діяльності та етики, дотримання прав людини. Натомість на неї поїхав чоловік позивачки, директор школи Володимир Цимбалюк. Конфлікт двох жінок, хай вони між собою розберуться. Я це дуже сильно перенесла. Я не хочу до цього вертатися. Я вам, Світлана Макарівна, мені так вийшло, що не покликали на засідання комісії. Я нічого не маю. Так я сказала. Я казала. Ні, а Світлана Макарівна, правильно, Світлана Макарівна, я до вас претензій не маю. Тільки я подзвонила, ми з вами поговорили, я сказала, що почався піск, я проскаю їй. Голова Пнівненської сільської ради, яка об'єднує собі осередки п'яти сіл, серед яких і Соснівка, 21 березня, уже після конфлікту, надав Наталії Процик характеристику. У ній йдеться лише про позитивні якості депутата. Такої ж думки і начальник відділу освіти райдержадміністрації Віктор Пась. Аби почути його думки з приводу конфлікту, ми зв'язалися з ним телефоном. Я не рахую, що Наталія Васильівна порушила якийсь кодекс педагогічного працівника, якихось зауважень чи скарг на її роботу в відділу освіти ніколи в житті не поступало. Депутат Наталія Процик налаштована на позитивне вирішення ситуації, яка склалась в районі, адже вона стосується насамперед державного реформування освіти та малокомплектних шкіл, якою є Соснівська школа. На думку Наталії Васильівни, такі конфлікти повинні вирішуватись у вузькому колі, без залучення громадськості, адже є важливіші питання в районі, які чекають свого вирішення.